А ось сиром поживитися декому не вдалося. На Сумщині прикордонники затримали автомобіль «Запорожець», вщент забитий сирною продукцією. Авто зупинили неподалік від кордону із Росією. Під час огляду вартові виявили майже тонну товару. За спробу незаконного перетинання кордону водій відповідатиме у суді. Наразі транспортний засіб разом з вантажем доставлено до прикордонного підрозділу. Встановленим порядком буде переданий працівникам фіскальної служби.